Не полетить. Миколаївський міжнародний аеропорт не відкрили до Дня міста. Про це заявив керівник Литовища Федір Барна. Нагадаємо, запустити перший рейс на початку вересня пообіцяв радник міністра інфраструктури Ігор Моллер. Втім, встановлені можновладцями строки вкотре виявилися хибними, бо ж наразі Миколаївський аеропорт ще досі не має сертифікату на пасажирські перевезення. В вищим часі відкриємо аеропорт. Другого тижня вересня на День Святого Миколая, який є свято міста. Я не знаю, хто заявляв, не слышав. Ми такого не заявляли. Прогноз в цьому році 100% ми будемо літати. У нас є графік. І пасажирський, і грузовий. Однозначно. Аби відкрити литовище до кінця року, необхідні додаткові фінансові вливання, каже Федір Барна. Директор литовища не проти отримати від міської влади 50 мільйонів гривень, які планує витратити на розширення злітно-посадкової смуги, облаштування терміналу та закупівлю техніки. Це вважається інвестиція міста в майбутнє. Я все-таки сподіваюся і впевнений, що міст нам дасть ці гроші, допоможе, ми звернемося. Ми не себе в карман положимо, ми вкладаємо. Это, понимаете, мне один из депутатов городского совета говорит, возьмете нас в долю, дадим денег. Ну так, такой разговор бытовой. Вы понимаете, люди не понимают, что они уже в доле, что это общая власть всей области, всей громады. Олексій Савченко також не оминув сьогодні увагу тему аеропорту. Не буде цих інвестиційних ворот, не буде Миколаївщини. Не буде цих інвестиційних ворот, не буде туризму. Про нас не дізнається ніхто. Я дякую моїй команді за підтриману колись мою ініціативу будувати аеропорт. Я дякую всім, хто приймав участь, і сподіваюся, що в цьому році ми отримуємо вже нормальний інфраструктурний великий проєкт.